Привіт, друзі! Якщо ви плануєте замінити ваше українське посвідчення водія на польське, що ж робити в таких ситуаціях? Далі дивимось у відео. Один із законів Польщі говорить, що якщо українець перебуває на території Польщі більше як 185 днів і керує транспортним засобом, то він зобов'язаний замінити своє українське посвідчення водія на польське. Але як це зробити, друзі? Якщо ви збираєтесь замінювати свої пластикові українські права на польські, що вам потрібно буде для цього? Вам для цього буде потрібно зробити внісек, посилання на який я залишу в описі під цим відео? Також зробити фотографії 35 х на 45, кольорові в певній кількості. Також вам потрібно буде зробити переклад вашого українського водійського посвідчення на польське, і також зробити ксерокопію. Цього перекладу. Потім вам буде потрібно зробити ксерокопію вашого українського посвідчення. Також вам потрібно буде зробити ксерокопію документу, на основі якого ви перебуваєте на території Польщі, і тут хотів би зауважити, що документи на заміну українських прав на польське приймають із важністю вашого документу, тобто важністю побиту на території Польщі, не менше як 6 місяців. Прошу взяти це до уваги. Також, якщо у вас, наприклад, немає ще карти побиту, а ви маєте лише візу плюс біометричний паспорт, то рекомендую вам одразу зробити мельдуник. Тобто він повинен бути дійсним і не менше як 3 місяці, хоча б, але в ідеалі має бути також 6 місяців. Тобто, вам потрібно буде мати мельдуник. І в такому разі, коли ви вже матимете цей документ, то і з легкістю у вас приймуть ці документи. Також, друзі, потрібно буде виконати ще ощвячення. Які ви зможете виконати уже на місці в уженді м'яста. Також, друзі, хотів би вам нагадати, що вам потрібно буде ще зробити дві оплати, вам нададуть реквізити одразу в уженді м'яста, і ви потім підете собі і зробите ці оплати. Буде дві оплати близько 110 злотих, одна оплата буде 100 злотих 50 грош, і інша близько 110. Тобто до 250 злотих ви повинні при собі мати. У разі подачі документів на заміну ваших пластикових прав, рекомендую самостійно зателефонувати в уже дм'яста. І запитати, чи не готові ще ваші пластикові права? Адже я чекав 6 місяців, хоча вони вже були готові, рівно через місяць після моєї подачі. І на кінець, друзі, хотів би вам повідомити, що польські права видаються максимально на 15 років. Тому, якщо у вас українські права мають більший термін дійсності, то все одно. Польські права будуть на 15 років. Якщо у вас, наприклад, менший термін, а саме 2, 5 і так далі до 15 років, то вам видадуть на той термін, скільки дійсні ваші українські права. І для того, щоб продовжити дійсність ваших уже нових польських прав на більший термін, вам не потрібно буде здавати ніяких екзаменів або ж ходити до автошколи. Вам просто потрібно буде пройти певну кількість категорій лікарів. Вони вам нададуть довідку про термін продовження. Дії ваших польських прав, і ви вже знову зможете керувати своїм транспортним засобом. Друзі, якщо я чогось не додав, а ви вже замінювали польські права. Будь ласка, прошу написати це в коментарях під цим відео. Також ви завжди зможете все це перевірити і обов'язково ознайомитися за посиланням, яке залишив в описі під цим відео. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж хтось із ваших знайомих перетинав його, або ж ви перебуваєте на самоізоляції. То ви можете написати свою історію, як це все відбувалося, і ми будемо дуже вам вдячні за це, адже ця історія може комусь допомогти і навіть врятувати життя. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.